Також корисні і водні подорожі. Особливо для справжніх козаків. Адже у Запоріжжі чайки не лише літають, а й плавають. До дня народження кошового отамана Івана Сірка запорізькі козаки вирушили у триденну подорож і спробують на собі справжні пригоди історичних предків. Ось така чайка майже один в один повторює свою старшу сестру, яку підняли з Дніпра у 2004 році. За її подобою створили нову, проте зберегли основні принципи. Це плоскодонний легкий човен, який долає великі відстані на вітрилах. Проте останній пункт все-таки втрачений. У нової чайки є мотор. Капітаном став професійний спортсмен. Аналог чайки, которая была, вытаскивал Макаревич около острова Байды, старались все сделать, кроме мотора. Мотор навесной, чтобы тяжело. Парус, когда ветер идет, работаем парусом, веслами. Ну а так экскурсии, тоже большие переходы на моторе. До приготувань залучаються і найменші козачата, яких беруть у похід 8 та 12 років. Кажуть, готові до будь-яких пригод. Ну, збирався я довго. Мені сказали, мабуть, за тиждень, то, що ми поїдемо. Я дуже радий був. Я полюблю ці заходи козацькі. Та, ну, настрій такий прям дуже слів немає. Ну, дуже хочеться поскоріше відплити. Вантаж на борту. Тут є все, що потрібно сучасним козакам. У чайку завантажили харчі, питну воду, засоби гігієни та каремати. Ми вирушаємо до Капулівки, до місця поховання кошового Івана Сірка. І там завтра відбудеться меморіал, присвячений його пам'яті, куди з'їжджаються козаки зі всієї України, щоб вшанувати пам'ять. Козаки кажуть, хочуть долучитися до справжньої історичної події, у якій брав участь сам Сірко. Завершенням підготувань стала організація зборів так званого козацького кола. Були прочитані молитви та побажання на удачу. Сподіваємось, козакам не стане на заваді погода, адже рятувальники попереджають, 4 серпня очікуються сильні дощі, грози, град і шквали. Будьте обережними.